Усім привіт! Мене звати Оля, і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Завітала я в магазин уже так наприкінці завозу, це п'ятий день, ціна за кілограм 174 гривні. Першим хочу вам показати ось такі вельвети, це у нас левіси. Стан у них причудовий, без жодного дефекту, розмір вказаний L, зараз будемо приміряти. Вельвет доволі тонкий, підійде на якусь таку от не дуже холодну погоду. А міряти я їх буду ось таким топом яскравого червоного кольору, і він шовковий. Так, і на п'ятий день реально знайти шовкові речі. Ось така от бірочка, де вказано 100% шок. Скоріше за все, топ вінтажний. Стан його також чудовий, без жодного дефекту, і ось так це все разом виглядає. Дуже схожа червона шовкова блуза у мене є, я її також купила собі в секонд-хенді років, напевно, 2 тому. Вона вже добряче зносилася, тому ось ця блуза буде хорошою її заміною, адже червоний колір – це один з базових кольорів, і він до усього пасує. Ось так з чорними штанами теж виглядає дуже круто і класно. Як вам ця знахідка? Пишіть в коментарях. Вона мене надзвичайно потішила, адже не сподівалася наприкінці завозу знайти шовкову річ. Щодо вельветових штанів від Levi's, теж крута знахідка, але вирішила їх не купляти, оскільки бачите їхню довжину, як на мене, вони трішки коротковаті. Я все-таки люблю повну довжину, а не ось таку от дещо вкорочену. Не знаю, можливо, і їх треба було купити, адже сьогодні ціна дуже прийнятна, я думаю, вони б заважили менше 100 гривень. А це ще одна моя шовкова знахідка, ось така от бірочка, вказано 100% шовк, розмір 46, але на вигляд цей топ дуже мініатюрний, він йде на довгий рукавчик такий от тоненький і, на жаль, йде з дефектом, замазаний якоюсь такою чорною фарбою, не знаю, що це таке. Скоріше за все, ця пляма не відчиститься, ось так він виглядає, він вкорочений, такий от гольф-топ. І я його все-таки ризикнула приміряти, ось так він виглядає в примірці, я його до кінця не могла на спинці застібнути, тому в мене не гольф він вийшов, а ось такий як з коміром топ. Попри те, що кофта вкорочена, виглядає дуже вишукано і класно. Наступною хочу вам показати ось таку блузу. Це теж хороший бренд і тканинка дуже така от приємна на дотик і яка нагадує шовкову тканину. Насправді це поєднання віскози і поліестер. 70% віскоза і 30% поліестер. Ну і ось так вона виглядає в примірці. Чудово підійшла, теж дуже вишукана, романтична, класна блуза. Єдине, що почала її детально оглядати, ось так на відео не видно, непомітно, але у неї попереду є такі от як плямки, їх кілька. І, скоріше за все, вони теж уже застарілі, і їх не вдалося попередній власниці відібрати, і це стало причиною відправити цю сорочку, цю блузу в секонд-хенд. І знайшла ще одну схожу блузу від Stradivarius в розмірі M. Вона більш такого бежевого вже відтінку, не така от білосніжна. Тканина дуже схожа на попередню, але бірка тут відрізана, тому можна лише здогадуватися, що це віскоза, і, на жаль, вона теж з плямами, тому не буду вже приміряти, детальніше її показувати, адже немає сенсу. І знайшла ось таке яскраве кольору фуксії від Манго плаття, воно в такому стилі сорочки, прямого крою, ніби така от довжелезна сорочка. Бірка зі складом відрізана, на дотик тканина приємна, нагадує теж щось таке от ніби віскозу. Це плаття в ідеальному стані, без жодного дефекту, ось так воно виглядає в примірці. На мене, можливо, трішки впритик, оскільки це S-ка, а S-ки мені переважно маловаті. Симпатична сукня, загалом мені подобається, я люблю такий от крій, фасон, мені подобаються сукні-сорочки, мені здається, вони завжди актуальні і, напевно, пасують будь-якій фігурі. Була б вона на розмір більше, я б її точно собі взяла, незважаючи на те, що бірка тут відрізана, але от по відчуттях це натуральна тканина, вона не є синтетичною. Хоча, зізнаюсь, намагаюсь без бірок зі складом не купляти, адже ніколи 100% не можна бути впевнений в складі. Хоча знає, дехто вміє перевіряти і шовк, і кашемір, так для цього підпалюють нитку. І ще знайшла ось такі от джинси від Levi's. Вони теж в дуже хорошому стані, але вони маленького розміру, тому просто вам взяла показати, не приміряла. І наостанок з одягу вам ще покажу сукню в такому от смарагдовому кольорі. Розмір вказаний 38, плаття доволі довге і, напевно, ви навіть через екран бачите, що це купра, адже для цієї тканини характерний такий от своєрідний наліт.
От така от бірка зі складом, 58% купра, 42% віскоза. І давайте подивимося, як ж воно виглядає. Чудово підійшло по розміру, дуже класно підкреслює фігуру, адже має поясок, класна тут тканина, приємна на дотик. Але я не дуже люблю купру саме через оцей такий от наліт, який, мені здається, старить тканину, тобто ця тканинка виглядає ніби вже 100 років ношена. Ось тут такий дуже довгий поясок, його ще можна пробувати зав'язувати ось так от позаду, і тоді, мені здається, воно виглядає більш витончено, це платтячко. Як вам воно, напишіть в коментарях. Як на мене, то це більш таке от для урочистих подій. Плаття не на щодень, тому не знаю, чи я б мала нагоду кудись його вдягнути найближчим часом, тому залишила, власне, його в магазині. І давайте вам трішки покажу ціни. За ось цей червоний топ я заплатила всього-навсього 10 гривень. І ще зважила білу блузу, її ціна теж символічна. А саме 24 гривні. Ціна за кілограм, нагадую, 174 гривні. І давайте вам ще покажу сумки. Була ось така чорна шкіряна сумка, структурована, але позаду вона має це таке, якби щось до неї причепилося. Треба пробувати відчищати. І вона з застібку має дуже цікаву, таку от вінтажну, можливо, сумка і є вінтажна. Давайте подивимось, як вона виглядає всередині. Всередині вона має ось таку теж шкіряну, як підкладку. Ось так вам ще зблизька покажу. Бачите, це, можливо, якась чи сумка, чи щось таке от м'яке лежало біля цієї сумки і перейшло сюди. Воно, в принципі, відчищається, але лишається під низом такий от знак. Дуже шкода, адже крута сумка, вона 100% вінтажна, жодної бірки всередині не було, але по відчуттях це 100% шкіра. І інших, як таких дефектів, на ній немає. Кутики цілі, ручки цілі і взагалі так шикарна, дуже такого класичного формату сумка. І була ще ось така величезна сумка з таким от тисненням під якусь чи рептилію, чи змію. Вона з натуральної замші, така от посріблена, в непоганому стані. Ось тут вказаний бренд. Сумка шикарна, справді, але дуже важка, тому, думаю, її і не забрали в перші дні. А от, власне, чекаю, щоб трішечки знизилася ціна, тому, я думаю, вона обов'язково знайде свою нову власницю. Ці дві сумки сподобались мені найбільше. Була ще ось така солом'яна непогана сумочка, але з дефектом. Ось тут збоку кутик у неї затертий і позаду також є потертість. А загалом класна вона. Класного формату, на літо просто супер. Ось така ще плоска сумка, як клатч на ланцюжку була. І гляньте, можна навіть знайти абсолютно нову ручку до сумки, кому потрібно, в білому кольорі. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і до нових зустрічей!